Коли в 14-му році на українську землю пішов агресор, на відміну від Разумкова і Зеленського, Лінько не ховався. Ну ти думаєш, мені це треба? Учасник визволення Маріуполя, учасник боїв в Іловайську, слава Богу, живий вийшов. Дякую. Вони нам лекції читають, а коли треба захищати країну, їх немає. Давайте про Медведчука. При президенту Порошенку кум Путіна напряму літав в Москву, при президенту Зеленському кум Путіна і далі продовжує літати в Москву і домовлятися про зраду і капітуляцію України. Це є правда. Вони називають Україну порноактрисою, яка дає спереді і ззаді. Так от для нас, на відміну від вас, Україна – це наша рідна країна, і щоб ніхто в світі її не придержував.